Новому Бузі на мітинг перед будівлею міської ради вийшли ветерани антитерористичної операції. Миколаївці продовжують добровільно здавати до поліції незареєстровану зброю. Доброго вечора, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Новому Бузі під міською радою мітингували ветерани і учасники антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Хочуть сприяння місцевої влади у встановленні пам'ятника Героям Небесної Сотні та українським військовослужбовцям, що загинули на Донбасі. Ініціатива ісходила виключно від хлопців-атовців. Вони ініціативу свою проявили, прийшли до всіх, до влади і сказали, що будь ласка, ми хочемо, щоб такий пам'ятник в нас на території Новобузької міської ради, на території нашого міста він стояв. Представники міської ради самостійно обрали місце для встановлення пам'ятника біля приватних будинків. Вже залили фундамент. Їх пропозиція – поставити пам'ятник саме тут. Тут, видно, залили фундамент. Залили, реально просто в землю зараз пішло 15 тисяч гривень. Тобто від ветеранів АТО не було отримано згоди, що ми хочемо саме тут. Тут фон такий, бачите, мені, чесно кажучи, не хотілося б, аби сюди я приходив і вшановував побратимів, які загинули. Ми готові навіть будь-яке місце визначити. Ну, єдине, що не робити місто цвинтарем. Щоб це не було в центральній частині міста, у нас був один пам'ятник Леніну, ми його демонтували. Сьогодні поставити інший пам'ятник, той самий, це не вихід з положення. У 2016 році керівники міської ради та райдержадміністрації запропонували волонтерам та учасникам бойових дій зібрати 18 тисяч гривень, а ще по 50 тисяч виділять з бюджету міста та району. Кошти на той період ми планували за співфінансування з районного і міського бюджетів, але головну тематику ми ставили на збір небайдужих. Дуже багато звернулися і зібрали вже коштів, які сьогодні є на рахунку громадської організації, і вони, я думаю, дадуть можливість розпочати роботи по облаштуванню пам'ятника. Благодійний кошик громадян у нас 28 тисяч, у нас повністю, ну, є, у Тетяни Григорівни є всі бумаги, чому? Тому що вона... Благодійні гроші громадян у нас 28 тисяч є у Тетяни Григорівни. Всі папери, тому що вона контролює це, у неї відкритий рахунок у банку, але міська влада, яка нам обіцяла, так гроші не дала. Так само і райдержадміністрація грошей не дала. Зараз ходимо, квіти приносимо і вшановуємо пам'ять наших побратимів, які загинули, де доведеться. У понеділок, 22 квітня, робоча група у міськраді, до складу якої увійдуть представники громадських організацій, волонтерів та учасників антитерористичної операції, визначатимуть, де стоятиме пам'ятник Героям Небесної Сотні та загиблим військовослужбовцям. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває місячник добровільної здачі зброї. До поліцейських відділень жителі області приносять вогнепальну, нарізну, гладкоствольну зброю, вибухонебезпечні предмети та речовини, а також саморобні пристрої для відстрілу гумових куль. Місячник добровільної здачі зброї триває двічі на рік – у квітні та жовтні. В цей період відсутня кримінальна та адміністративна відповідальність за здачу заборонених пристроїв та предметів. До органів Національної поліції Миколаївської області здано 49 одиниць зброї, яка незаконно зберігалась у громадян, з якої це 41 одиниця гладкоствольної зброї і 6 одиниць нарізної. Також здано близько 700 боєприпасів, тобто патронів різного калібру. Для того, щоб зареєструвати нелегальну зброю, потрібно визначити її модель та марку. Якщо в людини немає певних документів з магазину, тобто це є офіційний документ, на підставі якого люди можуть оформити на себе зброю, наприклад, є вітчизняного виробництва або пострадянського простору, то ці моделі дуже швидко визначаються. А є дуже багато зброї, яку було завезено після війни, і вона, наприклад, ще довоєнна, і ось ці моделі тяжче встановити.
Незареєстрована зброя потрапляє до громадян різними шляхами. Переходить у спадок, людина може знайти її на вулиці або придбати в мережі інтернет. Є й легально переоздоблена зброя з вогнепальної нарізної на гладкоствольну. Йому знімають нарізний ствол, ставлять гладкоствольний, який не стрільне бойовим патроном з ПМу. Тому що патронник не дозволяє. Туди патрон не влізе бойовий. І замінюють бойову пружину. Ставлять пружину слабкішу, яка не зможе виконати ті дії, коли стріляв бойовий ПМ. Потім її пристрілюють. Відбувається це також в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Якщо громадянин її зареєструє, то пристрілка має відбуватись кожні 3 роки. Те саме роблять і з усією зброєю перед тим, як вона потрапить на полиці магазинів. У разі, якщо бажаючих зареєструвати добровільно здану зброю немає, її утилізують. Місячник добровільної здачі зброї триватиме до 30 квітня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 18 квітня, о 6 годині ранку в Миколаєві сталася пожежа. Загорілась Миколаївська зразкова автомобільна школа, що розташована на вулиці Чкалова. На місце події прибули чергові відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Попередня причина пожежі – підпал. Всього до гасіння залучили 3 автомобілі та 11 рятувальників. По прибуттю на місце було встановлено, що горить перекриття автошколи на площі 10 метрів квадратних. На гасіння пожежі було подано 2 стволи. О 6:50 пожежа на площі 10 метрів квадратних була локалізована, о 7:10 ліквідована. Під час пожежі ніхто не постраждав. Сьогодні о 12:30 у Миколаєві розвели Інгульський міст. Рух автомобілів було перекрито на 45 хвилин. На годиннику 11:48. Рух мостом поки доступний. О 12:10 дорога вже недоступна. О 12:30 частину мосту піднімають. На сьогоднішній момент на Інгульському мосту відбувалося. На сьогодні на Інгульському мосту здійснюється капітальний ремонт електричної частини. Сьогодні здійснювали калібрування датчиків повороту і технологічний підйом на запасному приводі від дизель-генератора і на запасних насосах, які ніколи за незалежної України не запускалися. Сьогодні ми зробили цю роботу. Вона дуже була успішною. Ми тепер сподіваємось, що все буде добре. Підйом крила вдалося здійснити не з першої спроби. Дмитро Сідлецький говорить, неполадок у механізмі немає. Це технологічне питання. Стосувалося калібрування датчиків розвороту. Все відбулося за планом та згідно з штатним режимом. Перевірку завершили, крило мосту опустили, рух транспорту відновився. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Національний спорткомплекс «Олімпійський» готують до проведення зустрічі між кандидатами в президенти у п'ятницю 19 квітня. Про це розповів заступник гендиректора НСК Віктор Анісімов. На сьогоднішній день продовжуються монтажні роботи. На сьогодні тривають монтажні роботи з підготовки арени для прийому гостей. Допуск на арену буде з 16-ї години, тобто 3 години дається для проходження глядачів на територію НСК Олімпійської. І о 19-й орієнтовно почнуться самі дебати. Буде поділено площу НСК на 2 частини. У кожній частині будуть виборці, які віддають перевагу одному з кандидатів. Штаби самостійно визначили порядок розповсюдження запрошень для участі в цьому заході. Охорону на себе взяли повністю виборчі штаби. Залучено завтра буде 10 тисяч представників правоохоронних органів. Буде створено декілька кордонів для проходження до арени стадіону і будуть висіти відповідні правила, що можна буде проносити.
Зустрітися на стадіоні Олімпійський в п'ятницю о 19:00 домовилися представники штабів Петра Порошенка і Володимира Зеленського вчора. Спілкуватимуться кандидати на пост президента годину до 20:00. На стадіоні нині готують сцени. Сектори розділили на зони для глядачів, квитки поділили порівну. Представники штабів також домовилися, свою символіку не використовуватимуть. Самі кандидати називають зустріч дебатами, а в Центрвиборчкомі сказали, це політична агітація. Тож оплачувати оренду стадіону штаби будуть порівну з виборчих фондів. Офіційні ж дебати, згідно з постановою ЦВК, відбудуться в п'ятницю о 20:00 в студії Суспільного мовлення. Її ви бачите зараз на екрані. Щоб устигнути на ефір після виступу на стадіоні, Петро Порошенко звернувся до Центрвиборчкому з проханням дозволити Суспільному провести дебати пізніше. І це була остання новина випуску. На все добре!